Шановні, всім привіт! Ви на каналі Чая.Вод.ua. До вашої уваги преміумний середній танк Китаю 8 рівня 122 ТМ, який ви можете купити в боновому магазині. Досі не можете визначитись, купляти цей апарат собі чи ні? В цьому відео я спробую допомогти вам у цьому питанні. Коротенько розповім про плюси та мінуси цього танку, після чого за традицією подивимось бій. І що фактично цей апарат може на полі бою. Тож, шановні, ставимо лайк цьому відео, а також обов'язково підписуємось на канал. Щодо 122 ТМ. На мій погляд, єдиним жирним мінусом цього танку є перезарядка гармати, яка з моїм налаштуванням складає 13,12 секунди. Ну і все. Як для мене, всі суттєві мінуси закінчуються. А ось щодо плюсів цього танку, маємо 400 одиниць альфи з пострілу і нагадаю, це СТ 8 рівня. Погодьтесь, непоганий показник на фоні інших вісімок, які зазвичай кидають в середньому по 300-360 альфи. Тож в розміні з такими ворогами ви майже завжди будете в плюсі. Також не дивлячись, що це китайська гармата, ця гармата доволі комфортна в плані точності, стабілізації і зведення. Далі маємо непогане бронювання, як для СТ, та чудові кути гармати в мінус 8 градусів. Ну і ці всі плюси вкупі дають нам змогу доволі непогано почувати себе на цьому танку в рандомі. А найголовніше фармити срібло. З цією задачею танк справляється добре за рахунок чудової альфи з пострілу. Давайте тепер коротенько пройдемось по характеристикам, покажу, яке обладнання я обрав для гри на цьому танку та що я качав екіпажу. Стосовно обладнання, я обрав бонову вентиляцію, систему підвищення рухливості Т3 та боновий досилач. Чому так? Я намагався вижити максимум на перезарядці гармати цього танку та максимально підвищити рухливість. Це для мене найважливіші показники для гри на 122 ТМ. Бо, чесно кажучи, без турбіни або системи підвищення рухливості цей танк перетворюється по мобільності в якогось тяжа. Екіпажу я прокачав ось такі перки. Це те, що я вважаю доцільним на даний момент. Далі польова модернізація. Тут, звісно, можна поекспериментувати, але це та збірка, яку я вважаю доцільною на даний момент. Тепер стосовно снарядів. Маємо доволі непоганий підкол, який має пробиття в 233 мм. І нагадую, калібр тут 120 мм. Тож зазвичай вам не буде складно прошити броню ворожих танків. А також має чудову швидкість польоту в 1368 метрів на секунду. Нагадую, що в мене прокачаний перк екіпажа на швидкість польоту снарядів. Далі маємо голдовий комуль з пробиттям в 299 мм. І це теж крутий показник, як для СТ 8 рівня. З практики скажу так, якщо вас і закине до десяток, то на комулях з таким пробиттям ви зможете пробивати більшість танків. Звісно, треба буде трохи попотіти, але результат буде. Але маємо один нюанс. Комуль має невелику швидкість польоту, а саме 907 метрів на секунду. Тож стріляти на велику дистанцію буде не дуже комфортно. Щодо фугасів, вони тут стандартні, нічого особливого. Звісно, по картонним танкам з ближньої дистанції можна буде закидувати по 500+. Ну а тепер давайте швиденько покажу вам характеристики танку з моїми налаштуваннями. На них конкретно зупинятись не буду, аби не забирати ваш час. Всі показники ви можете побачити самі. А зараз бій на 122 ТМ. Карта Ластві.